надзвичайних подій, які відбувалися на території міста та області за останню добу. Далі в ефірі у програмі «Надзвичайна ситуація». Мене звати Катерина Ярова, і ми починаємо. Збив людину та лишив її помирати. На Рівненщині знову летальне ДТП, після скоєння якого водій зник. Це сталося вчора в Дубровицькому районі. Близько першої години ночі вчора працівники ДАІ Дубровицького району отримали повідомлення про смертельний наїзд на людину. Кермувальник після скоєного покинув місце аварії. Уже зранку водій-втікач відповідав на запитання працівників міліції. Його знайшли за місцем проживання. І о 6 годині ранку в селі Єльне Рокитнівського району працівниками ДАІ обслуговування Дубровицького району було розшукано автомобіль Opel Astra та водія 22-річного місцевого жителя, який обґрунтовано підозрюється у скоєнні даної дорожньо-транспортної пригоди. Тепер молодому хлопцю доведеться відповісти згідно кримінального законодавства, а за те, що лишив помирати на дорозі людини, покарання може бути ще суворіше, яке саме вирішить суд. Тим часом в управлінні ДАІ підрахували, за 9 місяців цього року за схожим сценарієм, коли водій втікає, сталося 28 ДТП. Та уникнути покарання за скоєне ще нікому не вдалося. Усіх знайшли. Із 28 ДТП даного виду всі водії були розшукані. Від помилок на дорозі ніхто не застрахований. Втім, у ДАІ радять водіям тверезо оцінювати будь-які ситуації, які можуть трапитися, та ні в якому разі не втікати. Якщо ви стали винуватцем дорожньо-транспортної пригоди, не залишайте місце ДТП. Не треба цього робити, тому що рано чи пізно вас все рівно розшукають та притягнуть до відповідальності. За 15 днів жовтня на дорогах обласного значення майже через добу реєструвалися аварії за участі кермувальників-втікачів. Троє людей загинуло, ще дев'ятеро травмувалися. Щодо водіїв відкриті кримінальні провадження. Частина з них затримана та знаходиться під вартою. Більше пощастило вчора 40-річному рівнянину. Після наїзду авто він вижив. Потерпілий чоловік близько 22-ї години перетинав регульоване перехрестя вулиць Грушевського, Пухова, Уласа Самшука. Тут його збиває невідомий водій, керуючи невстановленим транспортним засобом. На світлофорі було зелене світло. Пішоходу пощастило. Після огляду медиків його відпустили з лікарні додому. Тим часом тривають пошуки винуватця цього ДТП. Рівненський посадовець переховується від суду та слідства. Колишнього начальника інспекції з питань захисту прав споживачів у Рівненській області Івана Сича СБУ підозрює в корупційних злочинах. Відомо, що його колегу-спільницю у злочинах уже засудили. Екс-начальника інспекції, яка захищає права споживачів, підозрюють у кількох епізодах отримання хабарів. Його клієнтами були підприємці. Вони й повідомили правоохоронців про нечисту діяльність Івана Сича. Такі повноваження, як перевірка суб'єктів підприємницької діяльності, зверталися до представників, до керівників і казали, що за відповідну плату або талонами на пальне, вони талони на пальне брали, або коштами відповідними сумами вони визначали. Вони не будуть включати даних суб'єктів підприємницької діяльності до планів своєї перевірки інспекції, або у разі, якщо вони перевіряли, штрафні санкції можуть бути значно знижені. За свої послуги керівник інспекції брав від 400 до 2000 гривень. Співробітниками СБУ відомо 11 фактів отримання хабарів. Іван Сич зник майже відразу, коли розпочалося слідство по його справі. Нині його розшукують, а спільницю засудили. Рівненським міським судом стосовно його спільниці винесено рішення та засуджено до 5 років позбавлення волі з іспитовим сроком 3 роки. Іван Сич працював на посаді начальника інспекції з питань захисту прав споживачів з 2012 року. Йому 54 роки. Родом із села Кисоричі Рокитнівського району. Проживав в селищі міського типу Рокитне. Чоловік підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень за статтею 368 Кримінального кодексу України. Тобто в отримані хабарів. Всі, хто володіє будь-якою інформацією щодо місця знаходження підозрюваного, в управлінні СБУ просять повідомити за номерами телефонів 0362 23 17 77 або 22 43 43 або ж за номером довіри 67 86 06. Анонімність в СБУ гарантують.
На Рівненщині підполковника міліції також підозрюють у корупції. Працівниками прокуратури Рівненської області спільно з колегами з ОСБУ в області затримали виконувача обов'язків начальника Зарічненського райвідділу міліції під час одержання неправомірної вигоди від підприємця. За неперешкоджання його господарській діяльності він взяв 1000 гривень. Підполковнику оголосили про підозру. Зараз вирішується питання про обрання йому міри запобіжного заходу. Досудове розслідування у кримінальному провадженні проводиться слідчим відділом прокуратури Рівненської області. Копчене сальце та йогуртові капсули маскують нині наркотики. На Рівненщині знову зареєстрований факт незаконної передачі дурман-речовин для в'язнів. Це було у Городищенській колонії. На адресу Городищенської в'язниці надійшов пакунок із Житомирщини, наче там були харчі. Самі засуджені такі продуктові передачі називають кабан. Та цього разу полосувати сповна в'язням не вдалося. У копченому салі працівники колонії знайшли наркотичну траву. Вона була окремо розфасована в 4 згортки, які були приховані в салі, воно було розрізане і примасковане зубочистками. Через кілька днів знову сюди прийшла посилка. Турботливі друзі замаскували наркотики у капсули з йогуртом. Їх теж перевіряли і, як виявилося, не дарма. Працівники колонії виявили та вилучили у пластиковій баночці з назвою «Йогурт» 20 капсул, в яких знаходилася біла порошкоподібна речовина невідомого походження. За обома фактами тепер нині тривають перевірки. Якщо винуватців знайдуть, найвірогідніше притягнуть до відповідальності. Громадяни, які намагаються передати наркотичні речовини до установ виконання покарань, можуть нести кримінальну відповідальність, санкцію статті 307 Кримінального кодексу України з позбавленням волі від 3 до 8 років. І на сам кінець статистика за останню добу. На території області працівники ДАІ реєстрували 1 дорожньо-транспортну пригоду, в якій одна особа отримала тілесні ушкодження. Незаконних заволодінь транспортними засобами скоєно не було. Всього водії порушили правила дорожнього руху 61 раз, а 12 з них керували авто у стані алкогольного сп'яніння. Рятувальна служба області минулої доби тричі ліквідовувала пожежі, один раз надзвичайники надавали допомогу населенню. І це все на сьогодні у мене. Вам бажаю, попри усе, залишатися у доброму настрої та не втрачати оптимізму. Дякую за довіру. Бувайте!